Триває етер громадського інтерактивного телебачення та радіо 1. Бачимо на зв'язку нашу співрозмовницю, тож маю до честі відрекомендувати пані Оленка Браво. Моє шанування. Вітаю. Вітаємо вас. Ви представляєте українську діаспору, але, наскільки ми розуміємо, ви зі штату Техас. А звідки саме? Місто Сан-Антоніо – це південний Техас. Техас відомий своїми республіканськими настроями, і часто можна було натрапити в масовій культурі, як там до цього дня висміюють комунізм, і, зокрема, в комедійних форматах також усе пов'язане з Росією піддається певним шаржам і карикатурам. Але як щодо сприйняття України, як ставлення до українців виникає у вашому оточенні, чи є якісь тенденції варті уваги, на ваш погляд? 10, скажу, що 80% американців, вони з нами. Вони кажуть, що вони не підтримують дії свого уряду теперішнього. Вони допомагають нам, хто як може, хто робить якісь бізнесові зустрічі, щоб зібрати пожертву. Хтось просто то виписую чеки на неймовірні просто суми. Наприклад, у нас була компанія, це енергетична компанія, нафтова компанія New Star. Вони займаються, що вони проложують трубопровід по Сполучених Штатах. Вони дали нам $137,000 на гуманітарну допомогу для України. І насправді і компанії, і люди, вони настільки з нами, це просто неймовірно, що американці роблять. Нам стало відомо, що історична драма Олеся Саніна, уродженця Кам'яня-Каширського, це наш Волинський край, саме історична драма «Поводир» вийде у широкий кінопрокат у Сполучених Штатах Америки, а усі виручені кошти також скерують на гуманітарну допомогу Україні. Про це інформує Державне агентство України з питань кіно. Хотіла б запитати, чи зараз, на вашу думку, більше уваги до українського мистецтва виникає, чи все-таки все зосереджується на конкретній допомозі нам у цій війні, а все довкола культурне і довкола українське лишається десь так, як домашнє завдання користувачам сервісів, де можна онлайн вивчати українську у формі забавок? Ну, насправді це дуже таке важке питання, тому що в нашій організації у нас є два свої унікальних культурні проекти. Перший проект – це етнокалендар, який діаспорівський етнокалендар, відзнімкований в автентичних строях на місцевій діаспорі. Місцева діаспора була як модель. Другий у нас є проект культурно-освітній, це батьківська хата Homestead, це україно-американський проект. І ми вже цим займаємося декілька років, і була невеличка така увага від американської преси, від американців до проєктів. Але ну, все більше люди зараз переживають за людей, за гуманітарну допомогу. І я навіть одного разу при інтерв'ю сказала пресі, що якби ви колись давали нам більше уваги, да, до того, що ми робимо, що ми показуємо, хто ми такі українці, чого ми... Алло? Так, продовжуйте мовлення, ми вас чуємо. Так. Тобто я їм сказала, от якби ви, може, раніше ще більш до нас привертали уваги, а не тільки коли почалася війна, то, може, б тої війни і не було, бо люди більше б знали, хто ми є. І це важке питання, і сподіваємося на швидку перемогу, і маючи вже ці всі контакти, наробки з цим всім, ми після війни ми обов'язково будемо проштовхувати нашу українську культуру ще більше. І бо це потребує, бо якби люди знали культуру більше, якщо б приділяли культурній проектам більше уваги, не було б цього, що Ленін створив Україну. Ну, знаєте, в мене зараз тільки негарні слова на язиці. Ми хочемо далі показувати і час князівств, і час Київської Русі, і дохристиянський період. Це треба все проштовхувати в маси, в американські маси, в європейські маси, щоб не було таких от недорозумінь, да, російською мовою. Скажіть, а
Чи не переймаєтесь ви тим, що ну мене ще тиждень-два і десь буде втома від України в Америці? Тому що таке часом буває, бо це ж десь далеко, ну ми там от повиступали з прапорами і забулися, бо у нас своє життя. Знаєте, воно вже трошечки є, бо перший тиждень-два воно було більш активно, і більш активно було пожертва йшла, зараз воно трошки стихає. Але ми обіцяємо, що українська діаспора не зупиняється, ми обіцяємо, що ми будемо їх колихати, ми будемо просити про допомогу, ми будемо відкривати всі можливі і неможливі двері, і ми не залишимо це, щоб воно затихло. От сьогодні президент Зеленський виступав перед Конгресом США. Як ви думаєте, цей виступ додасть настрою, додасть впевненості, додасть конгресменам, урядовцям, що потрібно більше працювати для України, тому що насправді ми воюємо за американців? Так, це є правда, і цей виступ, кожен виступ, чи будь-то наш президент Зеленський, чи будь-то діаспора, чи будь-то звичайні українці, кожен виступ, кожне речення, кожне українське слово в нашу перемогу, воно має значення. Чим більше ми спілкуємося тут з пресою, ми спілкуємося з government, політики тут, да, місцеве. Сьогодні до нас приїжджає мер. Ми от зараз ми робимо знову, ми збираємо медичне обладнання, медичні медикаменти, щоб відправити це в Україну. От зараз я сижу, я відійшла від трошки, от, збираємо, і зараз приїде мер. Тобто, чим більше ми кажемо, знову ж таки, будь то президент Зеленський чи ми, тим більше воно має сенсу. Їм нам треба казати, показувати, просити, благати, але треба це робити, не зупиняючись. Це, в цьому є дуже великий сенс, смисл. Ми вдячні вам, що ви там, в далекій Америці, несете гідно прапор України. Дякую. Ну, ми не маємо іншого вибору, ми не маємо іншого права. Ми українці, ми народилися українці, ми вже американці, але все рівно українці. І ми несемо це заради України, заради правди і заради світу. Бо Україна дійсно захищає світ. І все більше і більше американців це розуміє. І все більше і більше американців підходять і кажуть: українці, ви такі ну, неймовірні, ви такі молодці. І навіть от українці воюють, да, наша ЗСУ воює, вони показують, хто ми є. А ви, звичайні люди, ви ще це все підкріплюєте, бо ви показуєте, що вони воюють не дарма, що ціла нація така сильна, вольовита, і що нас ніколи не переможуть. Може бути якийсь там крок назад, щоб зробити два кроки вперед, може таке бути, на жаль. Але я вірю і я знаю, і це ми переможемо. Якоюсь ціною, але переможемо. Трошки, може, дуже просто, ну, я емоційно, коли думаю про наших людей, дуже жалко наших людей. І сподіваємося, що втрати наші, це не буде марно, що це буде заради спільної української майбутньої незнищенної нації. Я щиро вірю, що коли Україна святкуватиме свій наступний день незалежності, ми з вами матимемо нагоду також датися чути, і у Техасі цей день просто пройде на ура, так само як у нас, але маємо зараз триматися, маємо боротися, і дякуємо вам, що ви настільки відверті і потужні на своєму фронті і знайшли час зараз до нас приєднатися до цього марафону. Слава Україні! Героям слава!